Звичне для нас визначення весни як часу змін сьогодні набуло дещо глибшого сенсу. Окрім того, що сама весна є перехідним періодом, так званим міжсезонням, ще у суспільстві відбувається зміна епох. Люди взагалі важко сприймають будь-які перетрубації. Перш за все, на них реагує організм і його найчутливіша складова – психіка. Весною завжди пацієнтів більше становиться. Це вже звична статистика, треба сказати. Ну і з учетом напряженої ситуації в країні теж ще більше стало, звісно, звертатися. Зовсім недавно у лікарів-психотерапевтів на озброєнні з'явився новий термін – постмайданівський синдром. Для усунення наслідків тривалої стресової ситуації в Україні навіть були створені пункти психологічної допомоги постраждалим. Такий є і у нас. Та черг біля нього не було раніше, немає і тепер. Видимо, тому що Київський майдан від нас далеко і в Києві достатньо кваліфікованої допомоги. Іменно тих, хто участвував в событиях в Києві, ну, як врач-психіатр або психотерапевт, я не бачила тут ні разу. Друзі, да, у мене є, які в цих событиях участвували, ну, за допомогою, навіть як другу, вони ко мені не обращались. Тобто вони справляються. Попри відсутність ажіотажу біля кабінету психологічної допомоги, фахівці все ж занепокоєні психологічним станом не лише безпосередніх учасників революційних подій, але й тих людей, які спостерігають за ситуацією в країні через ЗМІ. Поберіг себе стоїть всім на самом ділі, тому що така масова інформаційна, ну, як агресія, навіть можна сказати, і прямо і в средствах масової інформації говорять о так званій інформаційній війні. Ну, насколько я понимаю себе, то стоит уменьшить просто количество просматриваемых передач, количество часов сидения в интернете. И это касается, ну, независимо от возраста, и пожилых, и молодых, и среднего возраста людей, потому как очень много такой информации, которая не является реальной абсолютно, а психику нагружает точно так же, как и реальная, потому что ну, смотрящий не знает, так это или не так. Важко не помітити і підвищення фону загальної агресивності людей. Складається таке враження, ніби вітром змін на наші вулиці надуло жорстокості і ненависті. Чому час, коли народ має самоорганізуватися і об'єднатися, дехто навпаки сприймає як вольницю? Об этом есть исследование еще у Эмиля Дюргейма, который исследовал деликвентное поведение. И он обратил внимание на то, что как раз в переходные периоды в обществе очень часто возрастает количество людей, которые совершают какие-то неадекватные поступки. Ну вот именно деликвентного поведения, то, чем он и занимался. Соответственно, и сейчас это происходит. Он обращал внимание в своих трудах на то, что как раз смена вех, так называемая, когда один устой рушится, а новый еще не образовался полностью. Это вызывает растерянность даже у спокойных, уверенных в себе людей, а у людей, склонных к таким вещам, тем более. Окрім традиційної рекомендації лікарів не читати совєтських газет або ж вживати інформацію в розумній кількості, варто було б пригадати й інші способи, як упоратися із стресом. Можна як челентано наколоти дрів на наступну зиму, а можна озирнутися навколо і побачити, що у дворі не тільки дрова. Очень сложно пропустить то, что весна все-таки начинается. Сложно пропустить то, что у нас даже улицы убраны. Ну, то есть какие-то такие вещи, которые объективно присутствуют, существуют независимо ни от чего, независимо от тех катаклизмов, которые люди сами себе устраивают. Вот. Какие-то вещи просто происходят, они просто есть. Если мы будем обращать внимание на естественное течение времени, находиться в моменте здесь и теперь, и всю энергию жизненную свою направлять именно в текущий момент, в текущие события, тогда мы и чувствовать себя будем лучше.